На Буковині впродовж вихідних трапилось дев'ять пожеж. У селі Кам'янка через коротке замкнення електромережі загорівся трансформатор. Вогонь помітили перехожі та зателефонували рятувальникам, які ліквідували пожежу. Ще одне займання через несправність електромережі трапилось у селі Малятинці. Вогонь у житловому будинку помітили сусіди та викликали вогнеборців. ДСНСникам довелось гасити пожежу площею 50 квадратних метрів. Полум'я знищило покриття будинку та господарські речі.